Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску Андрій Шевченко повідомив радісну новину для українського футболу. Жозе Моуріньо наїхав на українського півзахисника Бенфіки Георгія Судакова. Зірка українського футболу Олександр Зінченко забив дебютний дивогол у складі Аяксу. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Бенфіка визначила майбутню долю Анатолія Трубіна. Лісабонська Бенфіка не має наміру продавати українського голкіпера Анатолія Трубіна, повідомляє португальський портал Glorioso. З даними джерела, керівництво клубу на чолі з президентом Руєм Коштою встановило цінник у розмірі близько 50 мільйонів євро на українського воротаря. Саме таку суму Кошта хоче отримати у випадку потенційного трансферу Трубіна. Це рішення спрямоване на те, щоб відлякати можливих покупців, які можуть бути зацікавлені у придбанні українця. Зазначається, що гол Трубіна у ворота Реала у матчі 8-го туру групового етапу Ліги Чемпіонів значно підвищив інтерес до нього. Тепер Бенфіка розглядає можливість продовження контракту з Трубіним, тоді його клаусула буде 100 мільйонів євро. Друзі, як ви думаєте, чи коштує Трубін 100 мільйонів? Пишіть в коментарях нижче. Андрій Шевченко повідомив радісну новину для українських фанів футболу. Президент УАФ Андрій Шевченко повідомив, що тепер в чемпіонатах Іспанії, Франції, Нідерландів та Німеччини не буде квот для українських футболістів, та вони не будуть там вважатися легіонерами. Як відомо, більшість європейських країн застосовує квоти до українських футболістів-легіонерів. Наша команда зібрала юридичні аргументи та доказову базу, щоб це виправити. Ми звернулися до асоціації з поясненням, що відповідно до норм угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, вони мають ознаки дискримінації. Ми запропонували переглянути внутрішні норми регламенту з цих країн. З результатами перемовин досягли позитивних рішень з боку Іспанії, Франції, Нідерландів та Німеччини. Отже, тепер наші гравці не будуть вважатися там легіонерами, сказав Шевченко. І насправді, це, мабуть, перше адекватне та дієве рішення з боку нашої асоціації футболу. Це потрібно було робити ще декілька років тому, але добре, що хоч пізно, ніж ніколи. Раніше наших футболістів не хотіли брати в європейські клуби, адже була квота на гравців з ЄС. І топ-команди вибирали умовних молодих африканців чи латиноамериканців, які коштують значно дешевше за наших футболістів та готові грати за миску супу. Тепер же європейські команди будуть активніше залучати українців, і як наслідок в майбутньому ми цілком собі можемо отримати багато талантів, які виступають у грандах європейських команд, що безумовно підсилить рівень нашої збірної. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо вам за перегляд. Динамо Київ продовжує підготовку до другої частини сезону УПЛ. Підопічні Ігоря Костюка зіграли черговий товариський матч проти грузинського клубу Іберія 1999. Гра пройшла на зимових навчально-тренувальних зборах у Туреччині. Перший тайм завершився без голів. Перед перервою захисник Денис Попов був вилучений з поля. У другій половині гри столична команда забила двічі. На 58-й хвилині відзначився Володимир Брашко, а через 10 хвилин ще один гол забив Матвій Пономаренко. У підсумку Динамо перемогло 2-0. Відзначимо, що київське Динамо напередодні ухвалило досить неоднозначне рішення заборонити показ усіх товариських матчів команди. У київському суперклубі вважають, що краще динамівцям готуватися у закритому режимі, щоб ніхто не знав усі тактичні секрети нового тренерського штабу. Ігор Костюк особисто попросив керівництво клубу піти на такий крок. Що ж, вже незабаром через 2 тижні подивимося, що там такого геніального натренував Костюк. Манчестер Юнайтед готує трансфер лідера донецького Шахтаря. Англійський Манчестер Юнайтед може оформити трансфер одного із лідерів Шахтаря – Кауна Еліаса. Як повідомляє журналіст Екрем Конур, бразилець перебуває у трансферному списку червоних дияволів. За футболістом також стежить Мілан, Байер та Фламенго. Гравець має феноменальну статистику. У поточному сезоні Еліас провів 26 матчів за Шахтар та забив 11 голів і віддав 4 передачі. Зазначається, що в Шахтарі не проти відпустити футболіста, але лише за більшу суму, ніж за нього було заплачено. Тобто за 20 плюс мільйонів євро. Тим паче в нападі команди є такі гравці, як Егіналдо, Мереліш, Трауре та Просперова. А отже, проблем з вибором форварда не повинно бути. А тим часом неприємні новини прийшли із табору іспанської Жирони. Наш український нападник Владислав Ванат отримав травму та ризикує випасти на декілька тижнів.
Наставник Жирони Мічел Санчес прокоментував заміну форварда Владислава Ваната у матчі 23-го туру іспанської Ла Ліги проти Севілії. Нагадаємо, у цьому поєдинку Ванат був замінений у перерві. Ванат отримав травму у зіткненні з Гуделем, а потім ще 8 хвилин до перерви змушений був страждати. У нього дуже був забитий квадрицепс, під час бігу він відчував різкий біль. Ми сподіваємося, що там немає розриву, заявив коуч клубу Мічел. Відзначимо, що у випадку розриву м'яза Ванат може пропустити декілька тижнів. Відповідно, його гра проти збірної Швеції у плей-офф до чемпіонату світу під великим питанням. До цього наша збірна ще й лишилася Артема Довбика, а отже за несприятливих обставин ми можемо залишитися тільки з Романом Ярмчуком на цей вирішальний матч для збірної України. Жозе Моуріньо наїхав на українського півзахисника Георгія Судакова. Наставник Орлів прокоментував, чому він вирішив залишити Судакова в запасі в останнього матчі чемпіонату проти Алверки. Нашим атакувальним гравцям треба забивати більше голів. Подивіться на статистику наших атакувальних гравців. Скільки голів забив за свою кар'єру Судаков? Скільки голів забив за кар'єру Престіані? Подивіться, скільки вони забили за всю кар'єру. Це дуже мало. Атакувальні гравці повинні забивати більше, ніж 9 голів за сезон. Вони повинні виходити на двозначні цифри. Бо менше двозначного числа для атакувальних гравців – це дуже замало. Але у нас є вибір. Ми можемо випускати як Судакова, так і Рафу. Лаконічно прокоментував Моуріньо. І хоч Жозе говорить правильні речі, але треба зауважити, що Судаков завжди краще грав як вісімка, а не як десятка. Він гравець бокс-ту-бокс, який повинен зв'язувати атаку та півзахист. Георгій полюбляє роботу з м'ячем та вміє гарно розвивати атаки. У завершальних фазах йому дійсно багато чого не вистачає. Але це вже питання до тактичного використання нашого футболіста з боку тренерського штабу Моуріньо, який дуже часто полюбляє ставити автобуси. А тому, звісно, що гравці будуть мало забивати голів. Зірка українського футболу Олександр Зінченко забив свій перший гол у складі амстердамського Аяксу. 9 лютого Аякс провів товариський матч проти Телстара. У стартовому складі команди вийшов оборонець Олександр Зінченко, який напередодні дебютував в Ередивізії у матчі проти АЗ. І футболіст відразу показав свій величезний майстер-клас. У товариському поєдинку українець отримав м'яч на лівому фланзі, прийняв його та потужно пробив своєю лівою, забивши диво-гол у ворота кіпера опонентів. У підсумку Аякс переміг суперника з рахунком 2-0. Вдалий дебют для нашого легіонера. Друзі, а у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал, а також залишайте свої коментарі. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.